Прогноз погоди на 18 квітня. День неділі – понеділок. Схід сонця о 5 годині 55 хвилин, захід о 19 годині 46 хвилин. Місяць у Діві йде 12-та місячна доба. За народним календарем 18 квітня вшановується пам'ять святого мученика Феодула, читця. У народі святого називали Федул-вітряник. Прийшов Федул, тепляк подув. Якщо у цей день була негода, то говорили «Федул губи надув». До цього часу ймовірні ще морози, але після Федула влада зими вже втрачена на довгий час. У цей день приходить перше справжнє тепло і прокидаються цвіркуни. А ось якою буде погода 18 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 18 квітня 2016 року, у Миколаєві та області хмарно з проясненням, без опадів. Вітер південно-західний 3-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 48%. В Миколаєві нічна температура плюс 13, а в день плюс 20. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 14, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 18, плюс 21. Це був прогноз погоди, бережіть себе, на все добре!